Бабуся, котра збила дрон банкою ігриків. Роми, які викрали танк у росіян. Фрази та слова «Доброго вечора, ми з України», «Бавовна», «Мопеди» та «Паляниця». Все це наші меми. Дніпряни кажуть, їм вони до вподоби. А ще допомагають впоратись зі стресом. Дуже гарно допомагають під час повномасштабного вторгнення. Показує єдність і дух, що навіть із... Навіть у важких ситуаціях можна жартувати. Звісно, якщо відноситись хоча б до деяких ситуацій з гумором, то, звісно, легше переживати нашу ситуацію зараз. Підтримують, тяжко, як тяжко, картинки хтось прийшле, там щось написано оригінальне, я цьому радію. Ну, якусь хвильку радію, а потім знов війна. Гумор – це серйозно. У цьому впевнений Орест Семотюк. Чоловік досліджує карикатури, ділиться. У мемів є функція розмежувань понять між нами та ворогом. Саме висміювання противника у цих картинках не лише допомагають українцям боротися зі стресом, а й підіймають бойовий дух. Всі пам'ятають, який буквально вау мемів, яка фактично лавина мемів з'явилася, і вони продовжують з'являтися, попри те, що війна, повномасштабна війна триває вже 2 роки, і можна сказати, що якість не падає. І меми, і карикатури, ну буквально моментально реагують на ті чи інші події. І дозволяють адаптуватися до важких речей, зазначає психологиня Еліна. Взагалі це така ненав'язлива маніпуляція, коли ми говоримо, що там все гарно або все погано, або ще щось, ну, людина це сприймає. А коли ми робимо певні жарти, так, то люди сприймають це як жарт, але все одно десь жарт – це тільки півжарту. Так? Тому ми можемо дивитися, що там це може бути як формування певної думки. Негативні наслідки теж ймовірні, підкреслюють фахівці. Наприклад, підміна понять, коли ми кажемо «бавовна» замість «вибух». Як зазначає психологиня, рівень стресу може знизитись до максимуму. Тобто людина не сприйматиме це слово серйозно. Це також може бути як формування певної ідентичності, як ми говорили там «доброго вечора, ми з України» там, або ще щось. Тобто це вже формується певний якийсь такий культурний прошарок, який ну, в подальшому так, буде асоціюватися вже з певною етнічною групою. Психологиня додає, чим вищий рівень напруги у суспільстві та чим більше люди вразливі, тим частіше з'являється саме чорний гумор. Фахівці кажуть, він допомагає, зокрема, відчути себе вищим за ворога. Так українці створили меми про вбитих окупантів і сміттєві пакети. Прекрасно, дуже остроумно. Валерія Токар, Ілля Кононов, Даниїл Ніколаєнко, Open News, телеканал «Відкритий».